Одне моє, одне людині, яка у мене не живе. Пані Галина напередодні виборів отримала два запрошення. Одне з них, каже, надіслали людині, яку вона виписала із свого будинку 10 років тому. Моя знайома попросила 10 років назад прописати її так, як я проживала одна. 2 роки вона прожила у мене, виписалася і уїхала в Росію. Її вже немає, років 10 немає, бо вона й швидко померла. А повідомлення мені приходить. До сільради, говорить жінка, з цього приводу зверталася під час президентських виборів у 2019-му. Але зайве запрошення їй принесли й цьогоріч. Днів 3 тому назад прийшло мені запрошення. Привезли дівчатки на машині, 2 дівчатки. І я їх попереджала, що її нема. Вони сказали, що це їм дали, розвезли тим і розбудили. Людину виписали з помешкання у 2011-му, говорить секретарка Розкополянської громади Надія Шпак. До 2016 року повноваження зняття із реєстрації місця проживання були покладені на Черкаський районний відділ міліції. Із 2016 року ці повноваження передані на сільські ради, тому після того, як ми знімаємо чи реєструємо місце проживання людини, ми передаємо інформацію до реєстру виборців із 2016 року. До Держреєстру виборців Черкаської райдержадміністрації про вищезгадане запрошення не повідомляли, розповіла керівниця відділення Антоніна Петренко. Тепер, додає, ситуацію вирішать. Якщо ми знайдемо інформацію про смерть виборця, про його зняття з реєстрації, він однозначно буде виключений із списку для голосування. Зміни до реєстру виборців могли внести до вчора включно. Та про такі випадки просять і надалі повідомляти, додає пані Антоніна. Необхідно повідомити Держреєстр. І ми хоча б надалі внесемо зміни в реєстр і на наступні виборчі процеси. Тоді буде правильно внесена зміна певна. За словами голови Черкаського комітету виборців України Максима Михлика, такі запрошення – це кочівна традиція. Якщо раніше це було досить поширене явище і навіть використовувалося як певна технологія, або місцеві керівники, там сільські голови використовували там для того, щоб перемогти на місцевих виборах, або навіть це держава використовувала за часів Януковича. Навіть були там цілі будинки, там придумувалися, або навіть цілі вулиці. То тепер ця проблема, вона фактично вирішена. Після того, як у нас запрацював державний реєстр виборців, вони цю системно провели роботу, і такі випадки хоч і потрапляються, але вони вже все більше поодинокі, їх все менше і менше. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.